Артур Зайонс, журналіст, екс-ведучий програми «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Більше 2 років проживає та навчається в Польщі. Тож, Артуре, вітаємо тебе в ефірі нашої ранкової програми. Доброго ранку, Інна. Щоразу чекаємо на тебе просто з нетерпінням. І кожного разу, коли ти приходиш до ранкового ефіру, це відчуття щастя неймовірного. Тому що дуже за тобою сумуємо. Ти завжди залишаєшся, знаєш, такий ведучий нового дня, якого ми любимо, наш завжди колега. Але сьогодні, на відміну від інших разів, коли ти до нас приходив і ділився досвідом навчання у Польщі, досвідом проживання у Польщі, сьогодні ти будеш як викладач польської мови. Ну так, трохи так буду тепер, майже вже закінчив університет, так, тому тепер буду вже спробувати викладати. Сьогодні у рамках рубрики «Слово дня» ми розпочнемо вивчення польської мови, яку будемо продовжувати вивчати з нашими глядачами впродовж цілого тижня. А ти зможеш потім переглядати також наші ефіри і все ж таки знати, чи пішли твої уроки на користь миколаївцям. Так, буду перевіряти і щось там готувати. А сьогодні перевіряти будеш мене. Будеш навчати нових слів з польської мови, а я вже буду намагатись знайти до них переклад. І я сподіваюся ж таки, що ти не дуже важкі слова підготував. Ох, Інна, це вже не можу гарантувати. Так? Ну давай розпочнемо, тому що мені вже не терпиться. Перше слово. Так, давай. Отже, перше слово таке більш-менш просте. Я його зараз напишу. Вибачай за мій. Так. Акапіт. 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 Так. Вибачаюсь. Так. І, ну і це досить просте таке слово, досить популярне. Акапіт. Так. І у тебе можуть бути асоціації з тим. Ти знаєш, ось перша асоціація – килимок. Ага. Ні? Ну це дуже, дуже холодно, я скажу тобі одразу. Дуже холодно. Так, а якщо собачка? Ох, Інна. Давай я тобі скажу ще одну підказку таку. Давай. Ще одна спроба буде. Це більш так наближено, знаєш, до учнів, студентів. Це більш в цій сфері такий. Це урок? Ні. Це книжка? Ні. Бібліотека. Ні, це більш при написанні, це просто таке слово абзац. Абзац. Так, ну, знаєш, оце повний коли, абзац. Оце коли ставите один пальчик, так? Ой-ой-ой. Забувайся. Акапіт. Забувайся, рідна мова. А так, це було досить просте, як мені здавалось, слово. Зараз і це тільки було дуже просте. Ну добре, що зараз в тебе наступне? Так, зараз буде трохи. Ой-ой-ой-ой-ой. Вибач, Інно. Ну тут я не буду навіть намагатись першою прочитати. Так, може я скажу, це пейоративний, так вимовляється. Пейоративний. Пейоративний. А ну скажи мені, яка це частина мови хоча б? Ой, це не іменник, це прийменник. А, ага. Так. Ну, але, такий невеличкий прийменничок. Так, але, ну, мабуть, це може бути трохи складніше, так? Тому що це, ну, у Польщі теж більш використовується так у літературі, так? Або при написанні таких більш складніших виразів, так? Тому серед поляків це теж більш використовується так у такій сфері, щоб показати, якось підкреслити, не знаю, свою родовість чи щось таке. Тому, ага. Тому може я попросту скажу, щоб ти давай, тому що в мене зараз, щоб я на тебе мапочка в моїй голові вже робить отак і каже пейоративний, пейоративний. Так, вимовляється досить легко, але ну, означає це просто негативний або критичний, знаєш. Тобто таке ага. Відтінок чогось більш негативного. Те, що не подобається. Тобто оперативний, не досить добрий, негарний, ну, знаєш так. Я сподіваюся, що в вашому житті, мої дорогі телеглядачі, пейоративного буде якомога менше. Артур, а ось поділись з нашими глядачами, наскільки важко, чи може наскільки легко українцям так вивчати польську мову? Тому що багато хто каже, що ось вона дуже схожа на нашу рідну мову, але навпаки, мабуть, вивчати те, що схоже, і має якісь однакові слова, але різні значення, на мою думку, це важче. Ну, я скажу так, це залежить, так, тому що, ну,
як сама бачиш, якби часами буває так, що слова досить прості, і ніби навіть знайомі якось так для мешканців України, але мають цілком інне значення. У мене теж тут те сам. В мене забувається рідна мова. Маю слова такі, хто я, що звучать так само, як українською, але відтінок зовсім. А ось ти польську мову вивчав паралельно з українською чи трошки пізніше вже? Ну, я можу сказати, що, мабуть, польську мову я якби так одразу з українською, тому що це було якось так в мене від народження, так, тому що в мене батьки якби говорили зі мною так і тією мовою, тому в мене якби йшло паралельно. Тобі було навчання. Легше. Так, ну, вибачте, в мене було так. А в мене просто зараз про папера. Давай наступне слово. Але так, але якщо постаратись, то можна все ще завгодно вивчити. А так, наступне слово. Теж досить просте і в той самий час таке класичне польське слово, яке має дуже таких тих, звучить воно як вищик. Вищик. Вищик, так. Це тобто, інститут? Це таке... Ні, це таке класичне слово, де дуже щі, чі, знаєш, тобто це такі, якби, то чим славиться польська мова. Ага. Так, але слово досить просте, ну і щоб тобі якось так допомогти, так, ну це зв'язано зі спортивними машинами. Не обов'язково, звісно, але щоб тобі було простіше. Вищик, це, о Боже, це швидкість? Ну, близько. Може, ще раз. О, Боже. Ну, близько, це... О, Боже, це швидкість, це... А якщо традиційно, це машина? Ні, так традиційно, це просто змагання. Ага. Змагання, так, тобто... Змагання, знаєш, вище. Як я сказав, що не обов'язково, якби, з машинами, але найчастіше... Ну хоч у чомусь я зможу відгадати сьогодні чи ні? Ну не знаю, зараз я напишу наступне слово. Це слово кулінарне, а з того, що я знаю, ти любиш готувати різні смачні страви. Та й поїсти я люблю. Я сам коштував твої трави колись, тому ось таке слово вимовляється як жем'як. Жем'як. Це пиріг? А, ну ти, я дивлюсь, ти робиш поступи вже ближче, так, близько. Торт? Тістечко? А, ні, не в ту сторону, ні. Це, скажімо, одна зі складових. Так, ага. Якоїсь страви, ні? На обов'язку торт, напевно, навіть у торті цього не буде, але це загалом одна з поставок складових, там, до супу, наприклад, або... Приправка. До п'юре. Картопля? Так. Картопля? Так. А от підказував мені наш оператор Євген, що це картопля, а я не повірила. Пробач мене, Женечко, пробач. На кухні. Так, і зараз, власне, буде це таке слово, про котре... Ну, я вже розумію, це з підставою таке слово. Так, не орієнтуйся, якби, на це слово, на те, як воно звучить. Диван. Диван? Так. Ну, я так розумію, це не той диван, який наш. На якому ти сидиш, ні. І це, мабуть, та сама ситуація, як у турецькій мові сарай-палац. Щось наподобається вам. Я скажу, що я сам колись в дитинстві натрапив якби, на цю паску. І, якби, ну, тобто, коли там в родині так хтось говорив про диван, і, якби тільки приїхав з України, я... Думав, що це, власне, те, на чим сидіти. А в якій сфері цей диван використовується? В тій самій, як звиклий диван. Тобто це знаходиться в кімнаті. Ага, це шафа? Ні. Це стіл, це стілець, це вікно? Ні. Килимок? Килимок! От все ж таки акапіт пішов мені на користь. Так. Ну, ось. Загалом, окрім цього пейоративно, якби це такі досить популярні слова, якби в польській мові, тобто і часто які, вживаються. Ну, котрі вживаються так у повсякденному житті, і ну і це, як я казав, такі класичні слова, якби я старався всього потроху, так, щоб були
ще такі слова. Артур, щось, щоб ти порадив нашим глядачам, тому що дуже зараз популярною є робота у Польщі. Чимало хто збирається і навчатися у Польщі. Але для цього, щоб отримати гарну якісну роботу, для того, щоб навчатися в гарному університеті, варто знати мову. Країни, в якій ти працюєш чи навчаєшся. Що б ти порадив починаючим людям, які починають тільки вивчати польську мову, декілька порад? На що звернути увагу? Ну, я скажу так, що якби в цій справі, мабуть, буде придатним той самий спосіб якби вивчення польської мови, так само, як і англійської, так, котрий досить популярний серед молоді, так, тобто переглядати якісь фільми польською мовою, так, з написами, з субтитрами. Або дивитись, ну, зараз маємо YouTube, так, якісь програми, ті самі новини, так, котрі там виходять щодня, тобто одразу можна буде якби і в курсі цього, що відбувається як в Україні, так, і паралельно з тим вивчати мову. Тобто це такі поставі справи, так, спробувати читати якісь книжки польською мовою. Все, ну, якби те саме, що робиться, коли вивчається англійська мова, так, мені видається, те саме було б придатне при вивченні польської мови. Артур, також, ну, тебе можна назвати, що для тебе польська мова так само рідна, як і українська, тому що вивчаєш з дитинства дві мови. А ось чи часто зустрічав українців у Польщі, у яких, ну, ось дуже добрий, чутний український акцент, і можна сказати, о, це українець, це наша рідна. Ну так, так, Іно, можу сказати так, що якби, ну, тепер якби з тим, як щороку щораз більше українців приїжджає до Польщі, так, ну це досить так, досить популярне явище, так, наприклад, коли стоїш в магазині, так, ну, завжди можна так якби почути якби цю рідну мову. Навіть досить часто буває, коли якби, ну, я чую, як українці розмовляють українською мовою, так, тобто. Українців досить багато, вони якби знаходять себе і групками там ходять. Тобто. А ось повернувшись, можна сказати, на канікули до України, відпуску, до Миколаєва, чи бували такі моменти, коли ось як сьогодні, мабуть, забував десь українську якусь фразу і звертався польською мовою у якихось громадських місцях? Так, мушу зізнати, що якби за ці два роки, що я проживаю там, однак це дає теж якийсь вплив. І, ну, часом буває так, що якби, можливо, не звертаюсь, так, але, наприклад, починаю говорити, так, і в голові щось там перемикається, так, і я не можу просто згадати, якби тільки польською, так, це слово, і не можу це згадати, якби як це звучало українською. Навіть часом буває так, що я просто там щось про щось думаю в голові, і я помічаю, що, ну, я починаю просто думати польською мовою. Тобто, однак цей вплив, так, я думав, що, ну, якби в мене вже цього не буде, так, що якби досить довго прожив в Україні, якби знаю добре і українську мову, і російську, так, і, але однак цей вплив відчувається. Є невеличкий відбиток польської мови. Відчувається, так, відбиток є. Дякуємо, що сьогодні звітав в нашій студії. Приїжджай до нас частіше, ми завжди раді тебе бачити. І від тебе, як від ведучого нового дня, хочеться декілька слів побажань для наших глядачів. Гарного, позитивного дня. Ай, так. Дякую, що мене запросили. Так, постараюсь частіше сюди приходити, тому що це мій, звісно, як другий дім. Ну і ще хотілося б побажати, ну, мабуть, найголовніше, так, гарного настрою, хорошого здоров'я і позитивних емоцій від перегляду програм. Так, вже суспільного телебачення тепер. Дякуємо тобі,